Наркомафія в Україні процвітає. Правоохоронці забезпечують дах. Кожен дільничний інспектор знає, хто в його районі продає і варить ширку, і хто продає дурман. Кожен опер знає місця збуту і притони, але варять, збувають і платять за те, щоб очі закривали. Наркобаронів беруть на гарячому, однак вони виходять сухими з води після дзвінка з Києва. Через наркоманів уже не купити без рецепта димедролу чи простої марганцівки. Після війни за заборону продажу трамадолу, здавалося, у Міністерстві охорони здоров'я поставлять надійний заслін вільному обігу наркомісних ліків. Але так лише здається, цей бізнес приносить космічні доходи і виробникам, і продавцям. Євгенія Моторевська діставала безневинні ліки від кашлю, придбати які можна, лише сказавши пароль. Хвороба, що підсадила на свою голку від 1,5 до 2 мільйонів українців. Бізнес, на якому роблять шалені гроші і його організатори, і кришувальники. В Україні наркоманія щороку б'є черговий рекорд та стрімко йде вгору в міжнародних антирейтингах. Точки збуту наркотиків у кожному містечку та районному центрі, в дорогих нічних клубах і на сільських дискотеках. Наркопритони біля шкіл і вишів. І всі все знають, і міліція, і місцева влада, але ніхто нічого не робить. Придбати наркотики в Україні стає так само легко, як пляшку пива чи пачку цигарок. Аби розжитися дешевим кайфом, достатньо просто вийти до аптеки. Безневинні, на перший погляд, пігулки за останні кілька років стали фаворитами серед наркозалежних. Підсаджуються на них уже за 2-3 прийоми. Тепер українців вбивають таблетки від кашлю. У великих кількостях подейновмісні препарати з'їдять організм із середини за лічені місяці. Починає структура головного мозку з відповідним отравленням, інтоксикації, сердечна недостатність може виникати, сосуди розкачуються, вегетативна нервна система працює нормально. Одна упаковка таких ліків справляє на організм ефект як сильнодійний та дуже небезпечний наркотик. На сьогоднішній день цей препарат приміняється дуже часто з цілею отримання наркотичного ефекту, причому цінова політика його зачастую ниже, ніж покупка настоящих опіатів на тому ж чорному ринку. За прем'єрства ще Миколи Азарова ці препарати вивели в окремий перелік і наказали аптекам відпускати їх лише за рецептом. Однак, аби дізнатися, як насправді торгують ліками від кашлю, наша знімальна група йде на експеримент. Разом з громадськими активістами спробуємо купити ліки із наркотичним ефектом. Аптека у спальному районі столиці. На те, що ми потрапили за адресою, вказують гори упаковок від препарату на вулиці. Однак ліки нашому псевдозалежному не продають. Не тому, що немає рецепта, про нього провізор навіть не згадує. Причина банальна – попит завеликий. Вже закінчився? Що ж мені діяти? Плохо буде. А коли буде, неізвісно. Наступна точка – невеличка аптека на червоній лінії. Коли я зайшов всередину, там сидів, людина з незалежною аптекою, їв до машини, вже була вона. Клієнти відповідного зовнішнього вигляду в аптеку йдуть один за одним. Сумісті на виколі, туди-сюди, винтовики. То вперед, то вперед, назад, то назад, то раз. Я побіжав в аптеку. Тихо, взагалі, прям залетів. Про своїх клієнтів у цій аптеці дбають. Тут тобі пігулки для кайфу, тут же реклама центру реабілітації для наркозалежних. Не відмовляють і нашому агенту. Одна упаковка препарату – 35 гривень. Беремо кілька. Рецепту, звичайно, не питають. Чека не дають. А тепер увага! Аптека, яка фактично перетворилася на притон для наркоманів, розмістилася в тому самому будинку, що й гуртожиток Національного авіаційного університету. Тут наркозалежні шикуються в черги, а за 10 метрів на ганку відпочивають студенти. Жінка-продавчиня в собі впевнена. І на мені сьогодні, а ви коли наркотики продаєте, ви не з ким не здіваєтесь, ні?
Жінки, громадські активісти чекають на міліцію. Жінка спокійнісінько ховає ліки, які так полюбилися наркозалежним. Ось на стільці ще один кодеїновмісний препарат, а вже за 10 хвилин його немає. Керівництво аптеки перед нами так і не з'явилося. Правоохоронці, яких чекали понад 2 години, зробили великі очі, ніби про притон нічого не знають, та обіцяли реагувати. Ми намагалися розшукати власника аптеки самотужки. Бізнес чоловіка зареєстровано в квартирі, в якій він сам і проживає. Однак підприємець, схоже, тепер переховується. Я її мені тут прийшла. А коли він буде? Ну, не знаю, коли. Ми хотіли поговорити о діяльності аптеки, яку він владіє. Ну, уїхали. В отпуск. В отпуск? А коли вернеться із відпустка? Через місяць. Таких аптек, де з-під поли торгують без рецептів наркотичними препаратами, тільки в Києві 10. Провели свій моніторинг громадські активісти. Вони спеціалізуються лише на наркозалежних людях, тобто це їхні основні клієнти. Ми бачимо, що біля аптек постійно часто знаходяться ломбарди, тобто все вже продумано. Посилити контроль за продажем кодеїновмісних препаратів уже кілька років вимагає низка правозахисних організацій. Звернулися до Міністерства охорони здоров'я із аналогічними вимогами і депутати 8 обласних рад. Питання легальних наркотиків у МОЗі порушують регулярно. Збирають круглі столи, заявляють про наміри, оголошують реформи, а потім затихають. Причина, припускає громадський активіст, у тому, що випускає ці препарати велика українська фармацевтична компанія, яка має своїх людей у всіх потрібних кабінетах. Він приносить їм колосальні прибутки. Тобто це в середньому 250 мільйонів в рік отримують фармацевти. Це все, судячи з цього, має якесь міцне лобі навіть в Міністерстві охорони здоров'я, тому що його вже не перший раз ставиться питання про те, щоб його поставити на предмет кількісний облік, але його не ставлять на цей кількісний облік. Міністр Олександр Квіташвілі часу, щоб поспілкуватися з нашою програмою, не знайшов. У листі нам пояснили, великої небезпеки в МОЗі не бачать. Препарат і далі буде у вільному продажу. Отже, версія про лобізм у вищих владних кабінетах таки має своє підтвердження. Наркотики в аптеках – це вигідно і виробникам, і продавцям, і міліції. Чи з цього мають свою частку, а наркозалежні – сервіс. Євгенія Мотулевська, Дістало.